Хмельничанин Василь Коваленко вже користується послугою електронних рецептів на ліки. Без нього чоловік вимушений ходити за паперовим до лікаря. Мені кожного місяця приходиться йти в поліклініку до онколога, виписувати рецепт, сюди приходять, сюди здавати і потім чекати, поки я отримаю. А вони ліки не завжди є. Розумієте, приходиться чекати. Тобто вам буде зручніше, якщо буде електронний рецепт на антибіотики? Так. Аби отримати електронний рецепт, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Тільки він визначає, чи потрібний пацієнту антибіотик, чи ні, каже завідуюча сімейної амбулаторії Наталія Костюк. Виписується цей антибіотик безпосередньо на прийомі. Приходить як звичайна смс-очка пацієнту, де указується номер цього електронного рецепту. Цей електронний рецепт буде супроводжуватися бумажним. Такою рецептом. Наталія Костюк пояснює, паперовий рецепт потрібний для тих аптек, які ще не приєднані до Національної служби здоров'я України. У ньому вказують термін, на який визначає цей лікар, призначає препарат, і дозування, і саме хімічна речовина. Указуватись лікарем назва фірмина не буде. Буде лікар, тобто пацієнт де сам в аптекі вирішувати, який препарат йому треба придбати. З 2019 року працюють з електронними рецептами у Хмельницькій міській комунальній аптеці. За ними відпускають препарати за програмою «Доступні ліки», каже заступниця завідувача аптеки Тетяна Новак. Від сьогодні відпускають за електронним рецептом і призначені хворим антибіотики. Програма буде працювати з 1 серпня до 1 січня буде перехідний період. Тобто буде діяти і електронний рецепт, і паперовий рецепт. З 1 січня 2023 року ми будемо відпускати антибіотики тільки по електронному рецепту. За словами Тетяни Новак, і електронний рецепт, і паперовий – дійсний місяць. Фармацевт може відпустити не повну упаковку, можна відпускати кількість препарату, скільки буде хотіти хворий, тільки відповідно до первинної упаковки. Тобто, якщо в упаковці є 3 блістери, можна за побажанням пацієнта і 1 блістер, і 2. За словами директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги №2 Людмили Головко, електронний рецепт на антибіотики виписуватимуть лікарі незалежно від форми власності закладу, де вони працюють. Електронні рецепти на антибіотики будуть писати лікарі всі, які ведуть прийом. Абсолютно всі. Це і приватні лікарі, це і лікарі державних закладів, комунальних закладів. З 1 серпня це буде електронний рецепт, але плюс до цього електронного рецепту з 1 серпня буде ще додатковий буде інформаційний листок з підписом і печаткою лікаря, який виписав цього рецепта. За словами Людмили Головко, з 1 січня 2023 року всі медикаменти будуть мати електронний рецепт. Дарина Денисенко, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.